В НАТО оцінили український контрнаступ. Це більш-менш єдина конкретика щодо України, яка звучить з вуст керівництва альянсу менш ніж за місяць до саміту НАТО у Вільнюсі. Тож прямо зараз розбираємо перші реакції країн НАТО на контрнаступ. Що до речі, про це заявив Валерій Залужний, і як реагує насправді Росія? Ну а поки підпишіться на канал Україна сьогодні, аби нічого не пропустити. Перші успіхи українського контрнаступу помітили у НАТО. Події з фронту особисто коментує Єн Столтенберг. Підтримка, яку ми разом надаємо Україні, зараз має значення на полі бою, і українці досягають прогресу, просуваються вперед. Одночас він застаріг від очікувань швидких і значних успіхів. Ми повинні бути готові до того. Що цей наступ буде кривавим і важким. У росіян був час на укріплення, це досить важкі оборонні лінії, і прорвати їх складне завдання. На підтвердження цих слів стало відомо, що окупанти перекинули з десяток військових гелікоптерів на аеродром у тимчасово окупований Бердянськ. Про це свідчать супутникові знімки за допомогою двох авіаційних експертів, проекту схеми вдалося ідентифікувати моделі гелікоптерів, а саме п'ять вертольотів К-52. 9 вертольотів Мі 8 або Мі 24 13 вертольотів К-29. Більшість гелікоптерів це для підтримки сухопутних сил Росії та підсилення захисту від контрнаступу ЗСУ. Посадові особи Білого Дому. Тим часом вирішили утриматися від коментарів щодо контрнаступу. Оцінювати їх має президент Зеленський, а не ми, і також безумовно. Справа Збройних сил України говорити про втрати і здобутки за окремий день. Тим часом президент Франції Макрон замість оцінок контрнаступу публічно повідомив, що західні союзники посилять постачання військової допомоги Україні. Ми активізували постачання боєприпасів, зброї та бронетехніки. Ми продовжимо в найближчі дні і тижні. У самих же Збройних силах звітують про результати наступу. Зокрема, це кадри із звільненої Макарівки Донецької області. Про позитивний перебіг подій дав зрозуміти і головнокомандувач Валерій Завужний. На сході та півдні нашої країни тривають важкі боєоборонного та наступального характеру. Маємо певні успіхи, реалізовуємо наші плани, рухаємося вперед. Підписуйтесь на канал Україна сьогодні, аби нічого не пропустити.